що електрики не приїжджали. Так виглядає навчально-виховний комплекс у Миляцькій ОТГ Дубровицького району сьогодні. Минулої ночі вітер майже повністю зірвав з будівлі покрівлю. У вересні 2018 року було перекрито у нас наш заклад. Було також зреалізовано проект по енергозбереженню, утеплення. Було також зроблено покрівлі. Ну і ось буквально вчора таке неприємне, скажімо, лихо сталося. Це, ну, вже бачимо, як буревій зірвав покрівлю. Точну суму збитків сказати не можемо. Чому не можемо? Тому що залишилися деякі матеріали, які можна буде, скажімо так, повторно використати. Дітей не було, так само у вільній школі теж не було дітей. На щастя, як кажуть, ніхто не постраждав. Зараз поки що підраховують, яка там сума збитків. Те, що так за один день точної суми не будемо знати. Ну, а наскільки мені відомо, то будемо звертатися до області за допомогою. Окрім навчально-виховного комплексу, вчорашня негода пошкодила у Милячі дах дитсадка. Тут дощ встиг намочити приміщення декількох груп. Буревій зірвав 20 листів шиферу. Ну, порозірвало коньок, зірвано верх, все розсипано, майданчик було, всі споруди були перевернуті. Ну, і чекаємо на допомогу, щоб хто нам допоміг. А ці кадри вчора у центрі Зарічного відзняла Наталія Ковальчук. Буревій зламав дерево, а також пошкодив будівлю місцевої школи. Освітній заклад на цьому фото на дальньому плані. Там, ну, фактично зірвало дах майже повністю і спортивної зали, півдаху фактично зірвало із їдальні, і частково пошкоджено одне крило, і так вже по цьому, по самій школі, такі там по 4, по 5, по 6 листів шифера було зірвано. У Зарічненському районі минулої ночі буревій пошкодив найбільше з-поміж інших північних районів області освітніх закладів – 8. У районах вже працюють комісії ТЕБ та НС. Сподіваємося, що буде прийнято рішення щодо відновлення роботи закладів. Ну, попри те, що літній період часу, але дахи треба відновити, паркани, всі господарські будівлі, аби заклад міг готуватися до нового навчального року. Зараз діти не знаходяться, батьки з розумінням до цього ставляться. Сподіваюся, що це буде дуже швидко ліквідовано, але це не справа одного дня, ви це добре розумієте. Окрім Дубровицького та Зарічненського районів, вітер вночі пошкодив навчальні заклади у Рокитнівському та Костопільському. Загалом це 10 шкіл та 2 дитсадки. Працівниця прес-служби обласної державної адміністрації Юлія Мулик телефоном повідомила, що в результаті негоди в північних районах області, окрім закладів освіти, зазнали руйнувань і житлові будинки. Скільки саме, назвати не змогла, пояснивши, що цю інформацію зараз уточнюють комісії з обстеження та оцінювання обсягів збитків. Зазначимо також, що за інформацією речника служби порятунку області Дмитра Мельника, підрозділи рятувальників до ліквідації наслідків негоди не залучалися. Роман Сверида, Марія Коваль, Микола Штемпель, Роман Шикунець. Новини ЮА Рівне.